Це філія Інституту серця в Ірпені. Медзакладу сотня років. Він пережив обидві світові війни, але не окупацію росіян. Після повномасштабного вторгнення перетворився практично на руїни. З 5 березня до нас зайшли російські війська, захватили, зайшли сюди, тут зробили базу свою. От в лікувальному корпусі розбили всі там ті замки, використовували палати під відпочинок. Після деокупації Ірпеня у квітні 2022-го персонал повернувся до медзакладу. Пригадують, жахнулись від вчинених росіянами мародерств. Ординський підхід. Дійсно, вони в нас поцупили там і ноутбуки, дійсно там телевізори маленькі там забирали, комплектували. Побачили, що в лабораторії було знищено біохімічний аналізатор, просто побитий або прикладом, або молотком, от, який коштує там 1,5-2 мільйони. Відбудовували легендарний інститут серця в Ірпені всім світом, пригадує директор медзакладу. Долучилися і місцеві, і благодійники, і підприємці з різних областей. Дніпропетровщина теж не стояла осторонь. Чому саме покривельні матеріали? Тому що зруйновані чи пошкоджені дахи – це потрапляння вологи, це руйнування будівель зсередини. Тому перше, що треба зробити в будівлі, це відновити покрівлю. У підприємства є своя соціальна програма. В Ірпені та інших деокупованих містах компанія допомагає відновлювати школи, садочки та лікарні. Ми будемо продовжувати в тому ж напрямку і відбудовувати країну разом. У планах відбудова шкіл і лікарень Херсонщини, а після – Донеччини та Луганщини. Світлана Пархомук, Олександр Мірошнічев та Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий».